7 в Україні. Говоримо про перші новини понеділка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Один військовий загинув минулої доби на Донбасі. Ще двох поранено. Російські окупанти 14 разів відкривали вогонь по позиціях ЗСУ. Стріляли з мінометів, озброєння БМП, гранатометів та стрілецької зброї. Найгарячіше було неподалік Авдіївки. Звідти репортаж Геннадія Вівденка. Провокації бойовиків в Авдіївській промзоні не припиняються ані вдень, ані вночі. Наші відповідають на ураження. Атаки диверсійних груп відбито. Вони просто іщуть слабкі місця, не думають, що ми тут деякі позиції побросали, тут народу ніту не вистачає. Або ще щось, або просто сплять. Ми зараз от прийдемо, нічого не вийде. Все побросали, як криси поубігали. За кілька місяців відповідальна за цю ділянку механізована бригада встигла як слід укріпитися. У проміжках між опорними пунктами натягли захисну протиснайперську сітку. Ось так наші воїни бережуться на фронті. Звичайна садова сітка, але вона закриває переміщення наших бійців до позицій. Навіть така дрібниця стає тут дуже важливою. З боку окупантів – професіонали з новітнім російським озброєнням. Приїжджають снайпера, там гранатометчики і так далі, які пристрілюють наші позиції, щоб в дальнейшому вести більш масштабну якусь операцію. Там. Вище брустверу траншеї підніматися тут не можна. За 200 або навіть 40 метрів злагоджено працюють групи ворожих кулеметників та снайперів. І за снайперів часто їх голову не висовують лишній раз. І теж при передвиженні ліства падають ближче до зимового періоду. Надо вести себе більш акуратніше немножко на позиціях. Навіть на собаки не вилазять лишній раз наверх. Ну так, в принципі, те ж саме. Все монотонно. Вся ця стрілкотня, кожен день вже приїдається. На цьому опорному пункті одна із головних відрад наших бійців – Умка. Харків'янин Олег особливо відзначає сміливість підопічної. Щенком там попало місячним. Тоже переболіло чим-то. Залізе, пацанкує зверху, там полежить, а, блін, навіть вони їх не стріляють. Молодець. Да? З вечора до ранку знову бій. Нещодавно один із наших бійців був поранений осколками гранати на цих позиціях. Противник змушує давати вогневу відповідь. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк, телеканал «Інтер» із Донецької області. Напередодні в столичній лікарні померла Катерина Гандзюк, громадська активістка, розслідувачка корупційних схем. У липні невідомий облив її сірчаною кислотою, і відтоді жінка перебувала в лікарні. За попередньою інформацією, у неї відірвався тромб. 33-річна Катерина Гандзюк була депутатом Херсонської обласної та міської рад, радником Херсонського міського голови. Крім того, працювала національним волонтером ООН. 31 липня невідомий чоловік по дорозі на роботу облив жінку сірчаною кислотою. З численними опіками її доправили до обласної лікарні. Та вже наступного дня спеціальним санітарним літаком доставили у столичний опіковий центр. Саме там вона і померла. Лікарі поки що нічого не коментують, посилаючись на таємницю слідства. Зараз дослідження проводять. Я як черговий лікар також не маю права поки давати ніяких коментарів, тому чекайте, будь ласка. Поліція повідомляє, справа Катерини Гандзюк перекваліфікована із замаху на вбивство на скоєне навмисне вбивство. Більше інформації правоохоронці обіцяють після розтину тіла. Тим часом на цю трагічну подію відреагував президент. Я хочу зараз звернутися до правоохоронців. Було зроблено все можливе для того, щоб були знайдені вбивці, щоб вбивці були покарані. Опинилися на лаві підсудних, і ми всі маємо об'єднати зусилля для того, щоб це відбулося. Спільно допомогти правоохоронним органам, допомогти поліції для того, щоб зло було покарано. За даними ГПУ, вже допитали майже 400 осіб, провели десятки обшуків та оглядів. П'ятьох чоловіків підозрюють в організації та здійсненні злочину. Усім суд вже обрав запобіжні заходи. Наразі під вартою перебувають Сергій Торбін та Микита Грабчук. Інші під цілодобовим домашнім арештом. Керівник Нацполіції Сергій Князів на своїй сторінці у Фейсбуці заявив, сподівається, що замовника видадуть затримані. Акції реквіями за загиблою минулого вечора пройшли у більш як 10 українських містах. У Києві вона відбулася під стінами будівлі МВС. До столиці
Річничного мітингу долучилися щонайменше кілька сотень небайдужих. Катерина Сривкова, Руслан Сміщук, Володимир Дєдов, Павло Лисенко. Новини телеканал Інтер. Покарати винуватців смерті Катерини Гандзюк закликали у ЄС. Про це на своїй сторінці у Твіттері написав єврокомісар із питань політики, сусідства і розширення Йоганнес Ган. Він засудив напади на громадських активістів і зазначив, що дуже засмучений звісткою про смерть Гандзюк. Посол США в Україні Марія Йованович висловила співчуття родині і друзям Катерини Гандзюк і теж закликала покарати винних. На півдні Італії жертвами негоди стали ще 12 людей. Стихія тут вирувала увесь тиждень. Зливи і шквалистий вітер призвели до повеней і сувів ґрунту. Зруйновані будинки і дороги. Всього загинуло вже понад 29 людей. Докладніше дивіться далі у сюжеті. У провінції Палермо, що на італійському острові Сицилія, через невпинні зливи одна з річок вийшла з берегів. Бурхливим потоком змило усі приватні будинки у радіусі кількох кілометрів. В одному з них родина саме святкувала дитячий день народження. Коли нестримна хвиля підібралася до них, не вцілів ніхто. Загинули 9 людей, зокрема 2 дітей, віком 1 і 3 років, а також 15-річний підліток. Ми співчуваємо цій трагедії. Її однозначно можна було уникнути. Утім, це, на жаль, сталося. Таке горе трапляється раптово і стає абсолютним шоком для усіх навколишніх людей. У мене серце крається. Ще одного чоловіка, якого раніше оголосили зниклим безвісти, виявили мертвим у власному автомобілі. Його також змило бурхливим потоком. Така ж доля спіткала пару у сицилійському регіоні Агрідженто. Там у нас є річка, іноді вона переповнюється, особливо у таку погоду. Якщо ви зафіксуєте камеру он там, побачите, наскільки вона вийшла з берегів. Таке тут трапляється нерідко, але, на жаль, цього разу наслідки виявилися страшнішими, ніж зазвичай. Біля берегів Сардинії утворилося відразу 2 потужні смерчі. Складна ситуація і на півночі країни. В Альпах повалені тисячі дерев. Пориви вітру досягали 190 кілометрів на годину. Натомість у Венеції, яка цього тижня з міста на воді перетворилася у місто під водою, ситуація поступово налагоджується. За словами метеорологів, стихія потроху вгамовується. Тому відтепер італійці зможуть спати спокійно. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер. Нова Каледонія залишається у складі Франції. Так вирішили жителі архіпелагу на референдумі. За попередніми даними, проти незалежності голосували 58% населення. Нова Каледонія – це заморська територія в Тихому океані, якою Франція володіє 165 років. Про настрої місцевих Аліса Орлова розкаже. Чарівні пляжі, одна з найбільших у світі лагун та значні поклади нікелю. Це французька заморська острівна територія Нова Каледонія, розташована в Тихому океані за 20 тисяч кілометрів від Франції. Ці острови відкрив ще Джеймс Кук у другій половині 18 століття. Майже сторіччя по тому Франція оголосила їх своїми. Жителі архіпелагу вирішували залишитися у складі європейської країни чи стати незалежними та йти власним шляхом. Усе заради майбутнього нашої країни. Це виняткова прекрасна можливість. Багато країн навіть мріяти не можуть про таке. Тож ми просто повинні голосувати. Дуже жаль, що багато людей не переймаються цим референдумом, адже ми готувалися до нього 20 років. Попри заклики націоналістів покласти край колоніалізму, більшість жителів не підтримала ідею повного суверенітету. З невеликою перевагою, 58%, перемогли прибічники того, щоб Нова Каледонія і надалі залишалася у складі Франції. Президент Еммануель Макрон привітав таке рішення та висловив надію на гармонічне співіснування архіпелагу у складі європейської країни. Виборцям було дозволено зробити власний вибір з повним усвідомленням фактів про відносини Нової Каледонії і Франції. Більшість з них проголосувала за те, щоб архіпелаг і надалі залишався французьким. Я маю сказати, як я пишаюся тим, що ми зробили цей історичний крок і залишилися разом. Це друга спроба для Нової Каледонії відокремитися від метрополії. 20 років тому тут уже відбувся референдум про незалежність. Тоді більшість висловилися проти. Цього разу також не пророкували сенсації. Результат референдуму був очікуваним. Усе буде добре, я не хвилююся. У понеділок ми будемо жити, як і раніше. Це ж не війна, чого боятися? Серед переваг противники незалежності називають наявність європейського паспорту, французьку освітню систему та майже 1,5 мільярда євро щорічної допомоги від Парижа. Прихильники відокремлення, втім, обіцяють не зупинятися. Якщо не зараз, то через 2-3 роки ми все одно переможемо. Наша молодь готова. Усе заради них. Аліса Орлова, Катерина Кравець, телеканал Інтер.
Поки що це все. Оновлений випуск новин чекайте вже о 8:00.